Morning, pupils. Today we have our next video lesson. Доброго ранку, шановні учні. У нас з вами сьогодні наступний відеоурок. Today we work with grammar. Ми сьогодні працюємо з вами з граматикою. We work with modern verbs. Ми будемо працювати з модальними дієсловами. Перш за все, я хочу, щоб ми згадали те, що ми вивчали з вами на минулому уроці. Modal verbs – модальні дієслова. Їх багато. Найрозповсюдженіші – це can та may, must та should, may, might та could. Розглянемо по блокам. Чому по блокам? Тому що є слова, які, бачите, мають спільний переклад. Слово can і may мають переклад як можу. Should і must мають переклад як повинен. May і might – можливо. Could могли б. Давайте спочатку. Can і may – я можу. Якщо ви кажете can, значить ви можете, тому що так хочете самі. Вас ніхто не змушує, вас ніхто не просить, ви можете і ви це робите. Якщо ви кажете I may, ви, значить, робите це з чиєгось дозволу. Я можу сходити кудись, так? Кінотеатр, в театр, в музей, на вулицю, куди завгодно. Тобто ви можете. Далі, must і should – це повинен, коли вам віддають наказ. Тобто гупають кулаком по столу. Ви знаєте, що у вас немає варіанту не виконати це завдання, значить ви кажете must. Якщо вам кажуть повинен, але не змушують, а радять це зробити, це буде порада. Вживаємо should. Наступне – may і might. Якщо чесно, у нас навіть сьогодні з вами перша вправа буде саме на may і might. Їх різницю дуже складно так чітко розподілити. Чому? Тому що обидва варіанти модальних вживаються в контексті можливо-ймовірно. Якщо ми подивимось на правило попереднього уроку, яке дає нам 51 сторіночка, то там сказано, що may – це припущення. Може бути, та буде, чи не буде. А might вживається як ймовірність. Ну, опять же, припущена ймовірність – це, в принципі, одні й ті ж самі поняття. Тому вживання may і might не таке принципове, як should і must, наприклад, або may та can. Якщо їх плутати неможливо, вони кардинально різні, то may і might, якщо ви десь плутаєте, то це більш-менш нормально. Слово модальне could могли би. Вічлива форма. Що би ви могли зробити? Ну, а що відповідно ні. Тож, ми повторили з вами. Давайте тепер повернемось до підручника. Page 52. Open your book, please. Відкриваємо підручник, 52 сторіночка. Exercise number 2. Вправа друга. От про те, що я вам казала. May і might. Можливість. The geography teacher was ill yesterday. Вчитель географії захворів вчора. She might not go to school today. Вона, ймовірно, вчитель, не прийде до школи сьогодні. Наступне. It's my dad's birthday next week. У мого батька день народження наступного тижня. We buy him a new suitcase. Ми, можливо, купимо йому новий suitcase. Це new suitcase. Вилетіло з голови. Тобто ми йому щось купимо. Якщо ви йому купляєте, так, ймовірно, або припущення ви робите, що це можливо буде так. Я, чесно, вжила б may. We may buy him. Хоча, якщо ви вжите might, це також буде правильно. Next. My brother is going to Paris for a week. Мій брат збирається до Парижу на тиждень. I give him my new camera. Я, ймовірно, дам йому свою камеру. Да? I might give him my new camera. There are some black clouds in the sky. На небі є декілька темних хмарок. It rained today. У нас, пам'ятаєте, з вами був зразок про погоду. От так само і тут. Тому тут буде кілька май.
що виражає ймовірність. Ймовірно буде дощ. Peter doesn't study very much. Піпл не навчається дуже гарно. He not get a good mark tomorrow. Так, він у нас, можливо, не отримає гарних оцінок. Так, це припущення. He may not get a good mark. I'm very tired. Я дуже уставши, да? I not go to the cinema. Що я, ну, скоріш всього, припущення, не піду до кінотеатру. I may not go to the cinema. She isn't feeling well. Вона не відчуває себе добре. She not go to school tomorrow. Вона не піде до школи завтра. Знову ж таки, це припущення, ймовірно. Так що ось такі поняття між і різниця між my і may і might. Наступне завдання у нас трошечки відрізняється на наступні сторіночки. Read the English proverbs. Я не буду на цьому акцентувати увагу. Ви самостійно спробуйте прочитати їх і перекласти, і зрозуміти їх значення. Вони не складні абсолютно. Краще ми цей час з вами витрачимо на модальні дієслова. Exercise number 5. Нагадую, що всі ж вправи ви записуєте. Якщо у вас, як тут бачите, тестовий варіант, ви можете ставити лише букву A, B і так далі. Дивимось. Ця вправа, до речі, буде дуже схожа на ту, яка у вас буде в онлайн-тестуванні, де також буде є речення дано і декілька варіантів. Тут два варіанти, у вас, якщо не помиляюсь, у тестуванні буде три варіанти відповіді, де вам потрібно буде обрати правильний варіант. Тож, давайте аналізувати. She be at home now. Mother says angry. Вона має бути вдома зараз, каже мама зло, да, angry. Якщо вона, мама, зла, відповідно, вона не радить вам, правильно, бути вдома. Вона вам наказує. Це повинен без жодної альтернативи. Тому варіант B, she must be at home now. Number two, his English is not good. He study better. Його англійська мова не така гарна. Він повинен навчатися краще. Ну, звичайно, що він не може, а він повинен. Але тут нікого ніхто не змушує, а вам радять. Should. He should study better. Next. I have some cookies, please. Можна мені трошки печенька, будь ласка? Питаєте дозволу. Це неймовірно, а ви дозволу питаєте. Можна? May I have some cookies, please? Four. You write on book pages. Ти писати на сторінках у книжці can't не можеш. Mustn't не повинен. Ну, can't не можеш. Звісно, ви можете взяти ручку або олівець і написати. Тобто can't тут не підходить, тому що ви це можете зробити. А от слово mustn't не повинен в наказовому варіанті, як правило, називаємо mustn't. Five. They wake up early to be at school on time. Вони прокидаються рано, щоб бути вчасно в школі. Have to повинні, або may можна. Вони можуть прокидатися, щоб бути, причому можу з дозволу. Або вони повинні. Have to нагадують, це ж саме, що і must. Тільки це вираз. Тому вживаємо саме have to. And the last one. I think she should або might come to us tomorrow. Я думаю, вона до нас прийде завтра. Ну, тут не буде повинна прийти, порада і так далі. Це ймовірність. Чи вона прийде, чи ні, є така вірогідність. Тому ми вживаємо саме might. So, turn the pages. Перегортаємо сторіночку 54. І остання вправа на сьогодні знову ж таки. У нас є повноцінний текст, в нашому випадку це діалог, де є два варіанти модальних дієслів. Ви повинні чітко розуміти з контекста, про яке модальне дієслово повинна йти мова. I might або should go to the disco tonight. Would you like to come? Я ймовірно піду на дискотеку сьогодні ввечері. Я не повинен йти. Це
ваше бажання, так? Тому ви ймовірно підете, ну а ймовірно ні. Дивлячись від того, хто туди піде, який у вас буде настрій. Oh, I'd like to go, but I may not have to do my homework. Я повинна робити домашнє завдання, або я не можу зробити домашнє завдання. Ну, тут однозначний варіант, тільки have to, тому що по контексту. Я би пішла, але. Ось це але я повинна робити домашнє, тому буде have to. We should або don't have to help that old lady with her shopping. Ми допомагати старій жінці з її покупками. Так, ми повинні або не повинні допомагати. Ну, якщо це стара леді, то звичайно, що ми повинні, we should. Але нас ніхто не змушує, чому слово have to або must тут неприємне, а вживаємо саме should. Next. You are right. Her bags looks heavy. She might або should drop them. Drop – це розкидати, да? Втратити, впустити. Вона може їх впустити. Да? She might, можливо, да, ймовірність, тому буде she might. There is a good film on TV at 10. I don't have to або might watch it. В даному реченні вам потрібно керуватися не лише перекладом, але й граматикою. Чому? Have to являється виразом. Might являється модальним дієсловом. Модальні дієслова настільки сильні, що для того, щоб вжити заперечну форму, ми просто ставимо not після цього модального дієслова. Набагато shouldn't. Бачите, ось shouldn't. Як зразок в цій справі. І з любим модальним дієсловом можна поставити поряд not. А от з виразами, такими як have to, ми не маємо права ставити have not to. У нас повинен бути чітко час. От воно у нас і показано. Don't. Тому варіант тільки have to в цьому випадку 100%. I don't have to watch it. Я не повинен дивитися. Next, you may або should be in bed at 10 o'clock. Ну, якщо батько каже, що ти повинен бути в 10 годин, він тобі не дозволяє, а він тобі советує, ти должен, да? Але ще не наказує. You should be in bed at 10 o'clock. But I don't have to або shouldn't go to the school tomorrow. Але мені не треба йти. Бачите, тут два варіанти і два граматично правильні. Якби don't було перед дужкою, ми тоді б так само, як в попередньому випадку, вживали тільки have. А так як у нас і тут два граматично правильних варіанти, думаємо по контексту. Тут це порада, have to повинен, як наказ. Але я не повинен йти до школи завтра. До школи ми або ходимо, або не ходимо. У нас немає такого варіанту, що мені слідує йти, або мені не слідує йти. Ми тільки have to. Значить, I don't have to go to school tomorrow. I have to, або maybe at school by night. Я повинна бути в школі до 9. Відповідно, не можна, а have to. Hurry up, boy. Поспішайте, хлопці. Хлопець, да? It's 22:09, без 29. You should або don't have to get up early. Get up early – прокидатися раніше. Це порада, ви повинні прокидатися раніше. You should get up early. Тому обираємо саме should. You're right, mom. I might not, shouldn't get to school on time today. Ти права, мама, я не повинна йти до школи вчасно сьогодні. Ймовірно, або як порада. You're right, mom. Я, скоріш за всього, I might not get to school on time today. Це є ймовірність. Ось такий у нас з вами варіант модальних дієслів. Вдома. Ви конспектуєте всі ці вправи, можна, давайте, речення не переписувати, щоб вони робили зайвої роботи, тільки репліку і ставити одне слово, яке правильно ви виписали, та надсилаєте мені на нових знаннях.
Домашнім завданням у вас буде пройти онлайн-тестування. Я вас дуже прошу. Спочатку ще раз передивіться ось цю табличку, коли вживається can, may, must, should, might, could, а тільки потім починаєте робити онлайн-тестування. So, the lesson is over. See you next time. Goodbye.